Вінницька трагедія 1937-38 років – один із злочинів комуно-більшовицького тоталітарного режиму на території України. 2 липня 1937 року Сталін підписав постанову про антирадянський елемент, а 30 липня 1937 року керівником внутрішніх справ Єжовим видано оперативний наказ номер 00447 про репресування колишніх куркулів, карних злочинців та інших антирадянських злочинців, відповідно до таємничих директив НКВС, РСФСР і УРСР, що закликали ліквідувати контрреволюціонерів антирадянського підпілля, боротися зі шкідництвом у промисловості та сільському господарстві та на транспорті, управлінням НКВС у Вінницькій області на вересень 1937 року було сфальсифіковано 37 справ, за якими було заарештовано і розстріляно декілька тисяч невинних осіб. Між двома світовими війнами 20-го століття Поділля було прикордонним регіоном Центральної Європи. Від початку 1920-х років керівництво Російської комуністичної партії намагалося ізолювати населення прикордонних регіонів від будь-яких контактів із сусідами з ворожих країн – Польщі та Румунії. Воно не лише заборонило перетин кордону, а й, використовуючи державний терор, створювало прошарок політично лояльного населення прикордонів. Шляхом ізоляції від європейської спільноти та встановлення ідеологічного кордону компартійні вожді формували нову радянську ідентичність подолян. І Сталін, коли пропонував оцю свою вирішення національного питання, це була одна з його, він побачив, що з багатонаціональною цю величезною російською, колишньою російською імперією сладу не буде. Ріст національних інтересів, націоналізму, як він називав, це глобальна річ, це глобальне питання. І через те він почав робити. Почав вирішувати спочатку питання автономії, тобто жорсткого підпорядкування центру, так, і щоб знищити якийсь націоналізм. А з другого він почав вирішувати центральне питання – створення нової радянської спільноти радянські люди. Тобто, де національність, самоідентифікація замикалася лише на одній іпостасі – на культуру. Все. Маркс сказав, що репресії, насильство, воно якби полегшують народження нового суспільства, родові муки нового суспільства. Що це якби одна з елементів, які необхідні. Тим більше, що не треба ж скидати іншого, що коли відбуваються революції, коли відбуваються перевороти, коли люди виходять, коли влада переходить від одного до іншого, ті, хто втрачає владу, вони чинять опір. І тому ці репресії, вони якби є проявом боротьби з цим опором. Інше питання, наскільки ці репресії потім поширюються і на кого вони поширюються. І для чого вони поширюються? Одне діло, коли ви репресуєте людей, які брали зброю в руках, виступали проти цієї влади, так? А інша справа, коли ви про всяк випадок репресуєте людей за те, що вони ось може колись будуть повставати проти радянської влади. Чи ви вважаєте, що вони приховані вороги радянської влади? Чи раз вони вихідці з дворян там, чи ще з іншого, значить вони наперед уже вороги радянської влади? Отут питання за що? Ідея ж комунізму – інтернаціоналізм. Так, немає націй. Є якісь культурні там речі, от на культуру і займайтеся. А от треба створити нову спільноту, політичну націю. І оцей момент був дуже важливий для Сталіна. Бо дивіться, знищувалася українська церква, українська культура, польська культура. Фактично на середині 30-х років були знищені всі автономні національні райони, національні суди, національні школи. От, наприклад, польський інститут знищений, польський театр знищений, польський технікум ліквідований. Ну, тобто знищений – це ліквідований.
Так, а згодом їх більшості оцих представників оцих національних компактних вони знищували. Знищували, ліквідовували, фізично ліквідовували, або люди гинули в таборах або на спецпоселенцях. Це все було ліквідовано, це якраз середина 30-х років. А під час великого терору їх підібрали і знищили фізично. Масові розкуркулення та виселення селян за межі районів або ж України на початку 30-х років минулого століття набирали обертів. Голова Державного політичного управління УСРР Балицький 7 лютого 1930 року підписує наказ номер 42-167 про організацію операції з масового виселення куркульського елементу. Планувалося виселити 20 тисяч сімей за межі України. Проте до цих родин додалися так звані одиники особливого призначення з прикордонних районів. До травня 1930 року було виселено 20 761 родину куркулів та 33 сім'ї є 14 894 особи одиників особливого призначення. Частина тих, хто у 30-х поїхав до Сибіру, повернуться до України. Хто за 5, хто за 6 чи 7 років. Саме тоді після заслання вони стануть кримінальним елементом. Одиницям пощастить вижити. Більшість репресованих на Вінниччині розстріляють у Вінниці. Решту знову вишлють до таборів на 10 чи 20 років без права переписки. Прабабуся Параска та прадід Ємен були зіслані до Сибіру десь на Урал. І троє старших дітей – Андріян, Іван і Ольга. По дорозі Іван з якимось чином десь втік і його прихистили в одному з сусідніх сіл. Як говорили, що вони викопали там землянку, укріпили її деревами і таким чином там якось виживали. Але коли почали старших забирати на роботу, і прапрадід зрозумів, що діти просто загинуть, якось йому вдалося їх відправити назад на батьківщину. По одному. Бабушка Оля прийшла пішки з козятами. Була зима, дитина була з босими ногами, і вона прийшла з козятами, це Погребищенський район. Прадідусь Ємен повернувся в село десь в 37-му році. Повернувся, його одразу ж забрали у Вінницю. Йому пред'явили звинувачення, як розповідають, в шпіонажі на закордонні країни, щось говорили про шпіонаж на Японію навіть, звинуватили в антирадянській пропаганді. В той час, на наступний день, майже всіх, хто з дідом потрапив туди, розстріляли там у нас в парку, тому що вони не зізнавалися в тому, що вони там шпіони, чи вони там проводять антирадянську пропаганду. А прадіду попався слідчий, якийсь далекий родич. Він написав записку, що якщо ви не зізнаєтесь, вас розстріляють. Якщо ви зізнаєтесь, то 10 років. І прадід дізнався, що він шпіон. Його зіслали на Соловки. От оця частина людей, яка здебільшого отримала 3-5 років таборів. Далі що з тими людьми сталося? Вони здебільшого потрапили в північні табори. Тобто півночі і сибірські. Після того вони залишилися, а їх залишили або на спецпоселенні, або їм вдалося повернутися. І в 37-38 роках ця значна частина цих людей була повторно заарештована, була або розстріляна, або відправлена знову в табор. Деяка частина залишилася, і під час нацистської окупації вона виступила за те, що, по-перше, підтримала нацистів, нацистську самоуправління, бо вони виступали категорично проти всіляких варіантів радянської влади і намагалися повернути своє майно. Це був теж ще дуже цікавий момент. Під той період, який в сталінській історіографії називався «Великий перелом» з 29-го року, коли Сталін повністю сконцентрував владу в своїх руках, і коли у керівництві більшовицької партії перемогла та група, яка вважала, що треба припинити, відставити курс на розпалювання світової революції, а почати розвиток, причому дуже форсований, дуже швидкий розвиток країни, економічний,
індустріальний. Тоді, в цих умовах, коли в селах ставились нові завдання, ставилися на селі особливо, ламався уклад, який складався тисячоліттями, от тоді знову прийшлось повернутися до цих репресій. Як на мене, моє таке розуміння цієї проблеми, що для розвитку промисловості треба були кошти. Значна частина коштів, яка була в царській скарбниці і перейшла до більшовиків, ця частина коштів була витрачена, скажімо, на світову революцію. Зараз треба було дуже багато коштів. Сталін завжди вважав, що з селян можна брати, як він казав, можна дерти скільки хочеш шкур, все одно наросте інше. І для того, щоб сільське господарство служило якби джерелом індустріалізації, було вирішено провести колективізацію, створити небачену раніше систему господарських відносин на селі. Вона полягала в тому, що офіційно селяни були власниками якихось колективних господарств, а за фактом, як тепер кажуть, по факту чи реально, ці господарства повністю належали державі. Селяни були прикріплені до землі. Я б називав би їх державними кріпаками. Вони не мали паспорта. А без паспорта вони не мали права вільного пересування по країні. Для того, щоб поїхати в якесь місто чи куди, треба було спеціальну довідку, яку давала сільська рада, місцева влада. Ясно, що за погодженням з головою колгоспу. І виступи проти колективізації, вони вели за собою певні репресії, які були відносно м'якими. В якому плані м'якими? Людей не позбавляли життя. Ця тварінка упрела. А ви не скальтесь. Не буду работать. Правильно, Марья Захаровна, отдохните. А ты меня не умасливай, не умасливай. Сегодня копать заставила, а завтра тащить его проклятущего заставишь. Что за шум, а драки нет? Будет, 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 только без меня. Старая стала, чтобы кулаками размахивая хлеб себе зарабатывать. Хватит! Бывайте здоровы, живите богато. Вы ж звено подводите. Бывайте здоровы.